20-та в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Готові до будь-чого. Для прикордонників на Черкащині влаштували тренінг із тактичної медицини. Чого навчилися? На голодній пайці. Лісничі Херсонщини місяцями не отримують зарплату. Хто винен і що робити? Вірус атакує. На Хортиці спалах африканської чуми свиней. Чи запровадять обмеження для туристів? Без соломинок і вушних паличок. У ЄС остаточно заборонили одноразові пластикові вироби. Коли зміни набудуть чинності? Україна готується обирати президента. Завтра о 8 ранку вже відчиняться виборчі дільниці, а сьогодні так званий день тиші. Заборонена будь-яка агітація, як у ЗМІ, так і на вулицях. У МВС уже попередили всіх кандидатів про відповідальність за порушення. Водночас день тиші був затьмарений гучним убивством в Одесі, в елітному селищі Сосновий берег. Хатня робітниця знайшла тіло власника садиби, 62-річного чоловіка. За попередньою інформацією, вночі кілька невідомих удерлися в будинок, схопили господаря і катували його. Хотіли дізнатися, де коштовності. Разом із награбованим грошима і цінними паперами нападники втекли. Відомо, що загиблий – власник антикварного бізнесу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». На передовій сьогодні один поранений. Бойовики двічі відкривали вогонь у бік позиції оборонців поблизу Авдіївки та Пісків. Армійці давали адекватну відповідь із дозволеного озброєння. Докладніше про ситуацію на Донецькому напрямку. Ігор Левенок. Була інформація, що буде висуватися група в нашу сторону. Була зроблена засідка. Ну і, як то кажуть, був результат. Результат такий – двоє вбитих і один поранений. Російські найманці зазнали втрат під час своєї розвідувальної операції. Це позиції на Донецькому напрямку. Захисники розповідають, ворог істотно активізувався, шукає шпарини в обороні. Цього разу група супротивника зробила зухвалу вилазку, мала намір атакувати один із спостережних пунктів наших військових. Це група, яка висувалася з одною метою – прийняти бій, щоб ми або дали їм відсіч, тобто подивилися, яке у нас є озброєння, який у нас особовий склад, тобто або навіть і зайняти, щоб їм вдалося навіть зайти, зайняти наш спостережний пункт. Та сталося не так. Армійці зіграли на випередження. На шляху бойовиків влаштували засідку. Непроханих гостей прийняли, як годиться. Бій десь моментальний, десь хвилин 5-10 був, відповідно. В якості бою був один важко поранений, другий вбитий на місці. Вилучено було автомати і радіостанція. Уже потім бойовики в соцмережах повідомили – важкопоранений помер. Також вони мають іще одного пораненого. Тіло загиблого найманця армійці дали змогу забрати. Тим більше ми не йшли в атаку до них. Ми, як то кажуть, робили їм засідку, щоб показати, що їм просто не вдасться ходити і гуляти за нашу сторону. Хлопці показують трофейну зброю, ніби звичайний автомат Калашникова. Утім, і він має що розповісти. Серійний номер на зброї одразу впадає в професійне армійське око. Тут не наш номер, у нас йдуть максимум на 6 цифр, йдуть номери, а тут вже ми бачимо, що 7 цифр. Це російський автомат. Активізацію ворожої розвідки штаб об'єднаних сил фіксує по всій лінії фронту. Російські підрозділи на східному кордоні приведені у ступінь найвищої готовності. Причиною тому військові вважають президентські вибори. Командувач Сергій Наєв не приховує, українське військо теж готується до будь-яких варіантів загострення бойових дій на Донбасі. Українців заспокоює. Достатньо і сил, і засобів, щоб протидіяти ворогу. В сам день виборів я особисто, після того, як проголосую, буду зі своїми бійцями на передньому краї переміщуватися на всіх загрозливих напрямках і повністю будемо контролювати ситуацію. Поки ми тут, голосуйте свідомо, а ми прикриємо. Із Донецької області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер». Їм до снаги тепер не тільки захищати, а й рятувати. У центрі підготовки Державної прикордонної служби під Черкасами курсантів посилено навчають за програмою військовослужбовці-рятівника. Напередодні чергова група тут склала незвичний іспит із тактичної медицини. Що робили і кого рятували, бачив Станіслав Кухарчук. Хлопці,
пішло. Движення. Ось так загін прикордонників вирушає на бойовий вихід. Тут, у навчальному центрі імені генерала Момота, він умовний, як і супротивник. Під час цього заняття бійці мають відточити не тільки військові навички, а й медичні – врятувати поранених побратимів. За легендою, БТР підрозділу підірвався на міні. Це муляжі ран. За допомогою спеціальної крапельниці ми можемо, скажімо так, для більш кращого ефекту, дійсно імітувати критичну кровотечу артеріальну, бачите? Поранених треба якнайшвидше евакуювати та надати першу допомогу. У багатьох учасників уже є бойовий досвід, а от тактичній медицині вони тільки навчаються. Готов? Давай. У цивільному житті Тетяна була ветеринаром, тому тактичну медицину відкрила для себе немов нову книжку. Теорію дівчина здала невідмінно, а практика їй дається нелегко. Якщо є велика уява, то нічого не відрізняється. Я думаю, що не важко, а під час бою, коли є адреналін в крові і все це доработано до автоматизму, то це робиться, навіть не задумуючись. Тактична медицина – життєва необхідність, кажуть викладачі центру підготовки. Більшість втрат під час бойових дій на Сході наші військові зазнали через невміння надавати невідкладну допомогу і зупиняти кровотечі. Ще з 2014-го центр увів тактичну медицину як обов'язкову дисципліну під час підготовки прикордонників. Бійців навчають за програмою, запозиченою в американських колег, і оцінюють її виконання вкрай суворо, адже від цього залежить життя. Правильність їхніх дій при відпрацюванні практичних навичок. Тобто, як вони надали допомогу по алгоритму марш, да, згідно першої буквочки М, тобто, чи перевірили вони масивну кровотечу, чи перевірили вони прохідність дихальних шляхів, чи вони їх відновили. Далі вони глядають грудну клітину, чи немає там пошкоджень. Після проходження курсу тактичної медицини кожен прикордонник, який склав іспит, отримує відповідний сертифікат. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Представителі церков України провели спільну молитву на Володимирській гірці. Просили про мир і єдність в країні. Помолилися також за солдатів, що загинули на Донбасі. У переддень президентських виборів священнослужителі закликали українців бути мудрими і наголосили на важливості злагоди між усіма вірянами. Два свята в один день. До Києво-Печерської лаври сьогодні із самого ранку почали з'їжджатися віряни. Урочистості тривають від світанку і до цієї хвилини. Що святкують і хто бере участь, розкаже Юлія Жешко. На печерських пагорбах сьогодні, як завжди, людно. По обіді тут розпочався ряд святкових служінь. Справа в тому, що у Києво-Печерській лаврі аж декілька приводів відзначити цей день. Перший – це велике православне свято. На честь цього свята звучить молитва за мир. У молебні взяли участь навіть політики. Кажуть, що напередодні виборів це вкрай важливо. Хрестопоклонна неділя фактично означає кінець зими та початок весни. Але окрім цього, це свято має значно глибше значення. Ми прийшли до половини посту і виноситься хрест для того, щоб всі віруючі люди могли приклонитися до Христа, попросити Його заступництва, допомоги, тому що хрест є хранитель всієї вселенної. Хрест – красота церковна, хрест – ангелу слава і для демонів язва. Хоча свято і недільне, воно розпочинається ввечері проти суботи. Та не лише заради цього сотні, а може і тисячі вірян йдуть до Києво-Печерської лаври. От наступною нагодою відсвяткувати став ювілей намісництва митрополита Павла. Якою він прийняв лавру, навіть складно пригадати. Тому що матеріалів про те, в якому стані була Києво-Печерська лавра 25 років тому, дуже мало. Ці кадри довелось довго шукати в архівах, але на них чітко видно різницю між тоді і тепер. Сам же митрополит Павло про свої досягнення говорить неохоче. Ви знаєте, говорити собі, то як-то неприлічствує для чоловіка. Тому що, ну що можу я сам собі сказати, все робить Божественна благодать, сила через мене, в тому числі, через інших братів Духовного Собору і живущих братів, і через благодетелі. Що було, ну ви знаєте, період совєтського часу, коли була лавра практично розрушена. Це можна побачити, к сожалению, деякі об'єкти на верхній території.
Відтоді зруйнованих будівель залишилось дуже мало. Майже всі відбудували, а понівечені війною святині відреставровані. Тому якою була лавра в повоєнні часи та навіть у 90-ті, мало хто знає. Та є й такі, хто бачив різницю. Великі змінення, в основному по будівництву. Дуже багато літератури, дуже багато народу стало ходити останнє время. Років 20 назад в Києво-Печерській лаврі віруючих людей, екскурсій було багато, але віруючих людей було дуже мало. Зараз останній час дуже багато. Більше того, зміни торкнулись не лише будівель, а й монахів. Поступово братія лаври оновилась. Замість 10 стало кілька сотень. І сьогодні, коли приходять кого-то удаляти, из братского общества жизни, монашества, так тяжело. Почему? Потому что ты рукополагаешь, постригаешь и надеешься, что впоследствии уже, когда число братьев начало увеличиваться, сегодня более 200. За участь у відбудові святині митрополит Павло дякує меценатам. Імен та прізвищ не називає, серед них є і відомі люди. Але намісник запевняє, без їхньої допомоги було б значно тяжче. До прикладу, згадує скульптуру Христа в Успенському соборі. Її поставили у пам'ять про вояків, які загинули під час війн. Це стосується і загиблих у Другій світовій, і солдатів, які полягли під час антитерористичної операції на Донбасі. Зараз сюди водять екскурсії. От ми общі екскурсії. Приїхали з Мелітополя, з дворця юношеського творчества. Я ще з рождения хожу в церковь. Я здесь невестний, хожу в Переяславі, но іноді приїжджаю в Київ на канікулах. Небагато хто знає, та все, що було зроблено за 25 років намісництва митрополитом Павлом, давалось йому нелегко. Та він зізнається, попри всі перешкоди, відбудовувати святиню продовжить заради однієї мети. Щоб об'єднавшись з молитвою, ми творили добрі справи, щоб досягнути цілі, яку кожен хоче бачити. Процвітання держави, мир, спокій, благополуччя. Юлія Жешко, Катерина Персицька, Василь Мінувщиков, Даніель Косаковський та Максим Чеблін. Подробиці – телеканал «Інтер». Окрім богослужінь з нагоди православних свят, у Києво-Печерській лаврі молилися за мир. У молебні взяли участь усі охочі, кому небайдужа доля країни. Присутні зазначили, що у так званий день тиші вирішили провести час у молитві. Ми сьогодні тут зібралися всі наші команди. З одною цілею, з головною цілею, яка стоїть перед кожним із нас. Зробити все, щоб якомога швидше повернути мир в Україну. Божа допомога має в будь-якій справі, яку робить людина. Без Божої допомоги, без Божого слова, без благословіння, так заведено. У нас не можна починати будь-яку справу. А сьогодні ще й прекрасне свято теплого Олексія, чоловіка Божого, і таке традиційне свято, яке означає, що зима закінчилася. Давайте ми з вами змінимо своє життя в кращу сторону. Саме краще треба починати з себе, з покаяння, з молитви, не красти, не обманювати, не робити лихої біди людям, тому що це повернеться вам сторіцею. Храни вас і Господь, і Боже благословіння, нехай оберігає вас. Знову без зарплати. Лісівники Херсонщини чекають на чесно зароблені гроші вже не один місяць. В обласному управлінні лісового та мисливського господарства підтверджують, заборгованість справді є у половини лісгоспів. І ще ціла низка інших проблем, пов'язаних із відсутністю фінансування. Яких, з'ясувала Марина Михайловська. Поряд з нами сосна кримська. Цій сосні 140 років. Деяке дерево в цьому лісі та в якому воно стані, пан Віктор знає як ніхто. Адже працює тут майже 20 років. Розпочинав як звичайний майстер, а тепер лісничий. Зізнається, професія непроста. Головне – захистити насадження від пожеж і несанкціонованого вирубування. Підйоми в досвіта, нічні чергування, готовність до небезпеки – це вже звичка. А останні роки роботи ще й додалося, бо працівники масово звільняються. Середня зарплатня в лісгоспі менше як 5 тисяч, та й тих не отримують вчасно. У мене 4600, це без всяких вичитів, 4675 тарифний оклад, 20% директор мені 20% доплачує за напруженість у роботі. З січень-лютий нам нараховано, жодної копійки ще не поступило.
Родина виживає завдяки військовій пенсії. Скрутне матеріальне становище і у інших колег пана Віктора на Херсонщині. Ще 4 роки тому державні лісництва Півдня та Сходу України позбавили бюджетного фінансування. Відтоді вони самі мають себе утримувати. Та це тільки на папері. На практиці грошей катастрофічно бракує. У нас рукотворні ліси. Рукотворні. Вони посаджені 50-55 років назад, і вони ще не дають той сировини, на яку можна було 100% фінансувати своїх підприємств, содержати, і матеріальну часть, і зарплатню. Тому з бюджету, якого, чому виключили, непонятно, не знаю. Досі триматися на плаву давала змогу фінансова підтримка сусідів із прибуткових лісгоспів інших регіонів. Паливом допомагає місцева влада, а коли не вистачає техніки, лісівники використовують власну. В зв'язку з відсутністю фінансування дуже тяжко, тому що на сьогоднішній день ми вже 3-й рік не возобновляємо ліси, тому що немає в нас коштів. А треба робити і посадки, лісовідновлення проводити, проводити доповнення. Уходи робити треба, охороняти ліс треба від пожеж. Коли виплатять борги лісникам Херсонщини, невідомо. Профспілка зверталася з проханням про допомогу до всіх можливих інстанцій. Та поки що виходу не знайшли. Нас чули, вислуховували. І звернення до Верховної Ради були, і до Кабінету міністрів, і до аграрного комітету. Звернення були до всіх. Але це питання не вирішено до сьогодні. Доки профспілки та чиновники шукають шляхи виходу із ситуації, на Херсонщині почався період пожежної небезпеки. Лісники готуються до боротьби з вогнем на застарілій техніці з мінімальними об'ємами пального. Але сподіваються, що завдяки їхнім зусиллям замість лісу тут не з'являться, як колись, піски. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці, телеканал «Інтер», Херсонська область. За кілька днів набуде чинності заборона на риболовлю на всіх водоймах України. Починається період нересту. У цей час риба стає легкою здобиччю. Що робитимуть, щоб уберегти її від знищення, дізналися мої колеги. Попри мінливу березневу погоду, на Дніпрі під Черкасами рибалок хоч відбавляй. Геннадій із дружиною виїхали вполювати хижака. Поки є можливість, вирішили все-таки відповідати. Щука не хоче, мовчить, не відзивається. Останніми днями перед забороною користуються не тільки рибалки-любителі, а й браконьєри. Патрульний катер прямує в бік Липівського заповідника. Там інспектор помітив човен. Явно порушники, які займаються забороненими знаряддями лову. Знаходяться в Липівському закладі, де навіть знаходження заборонено. Та щойно порушники угледіли катер патруля. Почали тікати. Наздогнати їх інспектори не змогли. А ось цим рибалкам втекти не вдалось. Інспектори зафіксували, як вони стелять і навіть знімають сітки із здобиччю. Стоять! Браконьєра можна відрізнити лише після огляду човна та знарядь вилову, кажуть в інспекції. Але з 1 квітня перебування будь-якого судна на воді буде незаконним. Хоча для рибалок-любителів навіть під час нересту інспекція таки виділила спеціальні місця. Бачите, в межах міста Черкаси це зеленим відведені місця для любительського лову. Можна ловити на одну вудку або на один спінінг з одним крючком. Не більше добової норми – 3 кілограми. Заборона триватиме понад 2 місяці – з 1 квітня до 9 червня. На початку травня навігація для маленьких суден хоч і має відкритись, але ловити щовна все одно буде зась. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. На Хортиці може повністю зникнути популяція диких кабанів. У заповіднику – спалах африканської чуми. Усі подробиці від наших кореспондентів. Це територія природного заповідного фонду. Уже другу добу лісники та ветеринари обходять плавневу зону Хортиці. Саме тут зафіксували перші випадки африканки. Поки що нарахували 15 фактів загибелі диких тварин. Те, що це епідемія, довела експертиза. Тепер розмірковують, як убезпечити територію від поширення недуги. Адже заповідник у самому середмісті Запоріжжя. Прилігаюча територія в радіусі 10 кілометрів по місту Запоріжжя. Це зона наблюдення. Наразі вирішили обмежити пересування лише заповідником. Йдеться переважно про автотранспорт.
У нас тут пост, все время работает еще конная милиция, постоянный пост, с любым вопросом обращаемся туда. Проте можуть обмежити пересування Хортицею і для туристів. Людина може бути переносчиком збудника інфекції від хворої тварини до здорової. Тому карантинні заходи повинні дотримуватися абсолютно всіма членами нашого суспільства. Торкнуться обмеження і торгівлі на стихійних ринках. Ми говоримо про те, що все м'ясо, яке буде продаватись на території міста Запоріжжя, має проходити через спеціалізовані підприємства. Наразі невідомо, як бути із тими дикими кабанами, які мешкають на острові, а це майже 200 тварин. Зібрати і вивезти їх фізично просто неможливо, кажуть у заповіднику, а полювання тут заборонене. Тож звернулися в Міністерство екології за рекомендаціями. Це для нас дуже велика шкода, але кабан, на щастя, не належить до тих тварин, які знаходяться під загрозою знищення. І природнім чином кабан тут, скоріш за все, через певний час природньо відновиться. Тим часом існує загроза, що спалах африканської чуми не обмежиться Хортицею. Через води Дніпра збудник інфекції може поширитися нижче за течією. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Новий позов проти міської влади Києва. До суду звернувся забудовник, який зводить на Осокорках житловий квартал. Все через знесення тимчасового мосту, яке компанія вважає незаконним. Подробиці у наступному матеріалі. Війну проти законного будівництва на Осокорках столичні чиновники розпочали рік тому. Відтоді до яких тільки хитрощів не вдавалися можновладці, щоб завадити зведенню житлового комплексу «Патріотика» на озерах. Наймали тітушок, створили громадську організацію псевдоактивістів, через яких лобіювали власні бізнес-інтереси. Та спроби виявилися марними. Свою позицію про законність зведення кварталу «Аркада будівництва» неодноразово доводила в судах. І от на початку тижня чиновники вдалися до крайнощів, знесли тимчасовий шляхопровід, який забудовник звів власним коштом, щоб запобігти пошкодженню столичного колектора. Міст входив в комплекс тимчасових споруд. Він був передбачений проєктом організації будівництва, який в свою чергу був повністю погоджений всіми тими структурами, які повинні це погоджувати. Тобто той міст був повністю законним. По пояснення із запитами ми звернулися до КМДА, департаменту Держбудінспекції та балансоутримувача ділянки Київводоканалу. Минуло 5 днів. Відповідь ми отримали тільки з міської адміністрації. Там стверджують, дозволів на прокладання мосту на Осокорках у забудовника не було. Відповідно до наявної проєктної документації, на підставі якої видавали дозволи на виконання будівельних робіт на об'єкті, будівництво мостового шляхопроводу не передбачене. Крім того, не було передано земельної ділянки під зведення мостового шляхопроводу. Провідний фахівець у галузі містобудування архітектор Георгій Духовичний такі відповіді дивується. Запевняє, тимчасову споруду звели з дотриманням усіх норм і погодили у профільних структурах. Все це чинним на чинній основі було розглянуто, затверджено, погоджено. Було отримано дозвол на виконання будівництва, в тому числі на будівництво тимчасових споруд. Тимчасовою спорудою був міст. А доки в одній точці Києва законному будівництву намагаються завадити, просто в середмісті вже зводять пішохідний міст. Перший за 5 років керівництва чинної міської влади. Та як виявилося, його законність непевна. В ЮНЕСКО ще в лютому вимагали від мерії переглянути проєкт забудови історичного центру. У КМДА вирішили витратити на це додаткових 100 мільйонів із коштів, передбачених на зведення нової лікарні. Ми знову для туристів будуємо Київ. Давайте будувати Київ для киян нарешті. І коли виходить пропозиція забрати 100 мільйонів гривень з лікарні на Комарова заради моста на Дружби народів, я категорично проти цього. І мені не треба цей міст, коли на правому березі по сьогоднішній день немає лікарні швидкої допомоги. Фахівці запевняють, у чиновників на Осокорки власні бізнес-плани. У такий спосіб київська верхівка намагається завести на ділянку свого забудовника. Аркада інвестувала, не чекаючи від міста, коли воно це зробить, Аркада інвестувала небагато, немало, 250 мільйонів гривень в реконструкцію теплових
теплового центру для всього цього, для того, щоб відповідати перед покупцями. Тому що Аркада працює вже 27 років, і вона на сьогодні, наскільки я знаю, не підвела жодного покупця. Від тиску влади «Контакт Будсервіс» і «Аркада Будівництво» продовжують захищатися в судах. Загалом 11 позовів. На черзі новий щодо незаконного демонтажу мосту біля будмайданчика «Патріотика» на Озерах. Андрій Кривець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». У ЄС остаточно заборонили одноразовий пластик. Європарламент ухвалив новий закон, над яким у Брюсселі працювали рік. Що саме і коли буде заборонено, розповість Олена Абрамович. Більше ніяких вушних паличок, соломинок для напоїв чи одноразового пластикового посуду. Це рішення у різних комітетах та на тристоронніх зустрічах. Єврокомісії, парламенту, Ради, ЄС обговорювали майже рік. Депутатка Фредерік Райз, яка була відповідальною за ухвалення нового закону, назвала остаточний документ перемогою. За останні 20 років моєї роботи у парламенті я відвідала чимало таких тристоронніх зустрічей, але цього разу ми сперечалися годинами, аби ухвалити найамбіційніше законодавство. Це була справжня боротьба. А вибороти вдалося чимало. Окрім відмови від пластику, який не підлягає переробці, домовилися, що за 10 років 90% пластикових пляшок мають йти на переробку. А ще виробники будуть платити за збирання та утилізацію чи переробку сміття, яке вони продукують. Нам вдалося залучити виробників сигарети, зобов'язати їх оплачувати прибирання недопалків з січня 2023-го, на рік раніше, ніж інших виробників. Йдеться також про обов'язкове маркування на упаковці, про те, що один недопалок, викинутий у море, забруднює від 500 до 1000 літрів води. Рішення підтримали усі політичні сили – від правих до лівих. За проголосували 560 євродепутатів, проти були лише 35, ще менше – утрималися. Ця тема об'єднала не лише політиків, а й суспільство. Ми розуміли нагальність цієї проблеми для європейського суспільства. Спрацювала низка приватних ініціатив. Допомогли величезна кількість медіа, які висвітлювали цю тему, і освітня система, і громадські організації, а також науковці, що сприяли в пошуках рішень. У Єврокомісії стверджують, заборонені предмети – це 70% сміття, яке потрапляє в океани. Адаптуватися до нових реалій без одноразового пластику виробники та суспільство мають до 2021 року. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Французька весна від сьогодні починається в Україні. Традиційно фестиваль відкривають яскравим театралізованим дійством. Його покажуть увечері на Софійській площі. На генеральній репетиції цієї вистави побувала Анна Філь. Останні приготування перед виставою. Учасники не хвилюються, насолоджуються процесом. Відповідальність неабияка. Шоу триває майже годину. Розгортається і на землі, і в повітрі, на 40-метровій висоті. Ця алюмінієва конструкція кружлятиме над площею. Акробати спускатимуться до глядачів, а потім знову підніматимуться. Уперше до дійства залучили киян. Два десятки волонтерів створюватимуть казкову атмосферу просто в натовпі глядачів. Артисти ще без гриму й костюмів. Найбільше переймаються не висотою, а зовсім не весняною погодою. Зараз на нас по кілька шарів одягу, але в день спектаклю на мені буде лише дві пари колгот, і я трохи боюся замерзнути. Зігріватиме акробатів і глядачів справжнє французьке кохання, яке артисти пронесуть крізь вогонь і воду. Головна ідея полягає в тому, що глядач зможе подорожувати усіма стихіями, набиратися енергії, просто злітати до небес. Садівниця Мю і кінематика флюїдів – це свіжа вистава французького театрального колективу «Трансекспрес». Вони відкривають фестиваль «Французька весна в Україні» вже не вперше, готуються ретельно. Щоб поставити таке шоу, треба років зо три. Починається все з ідеї, зустрічаємося, обговорюємо, потім пишемо музику, майструємо декорації, шиємо костюми, репетируємо.
Окрім столиці, фестиваль цього року завітає ще до 8 українських міст. Для шанувальників французької культури організатори підготували концерти, виставки, нічні кінопокази, зустрічі з письменниками і навіть змагання кондитерів. То, що ми хочемо, це показати українцям щось нове, щось друге теж. Ми хочемо, щоб люди узнали більше про сучасній Франції і французьке співробітництво між Україною і Францією. Французької весни немає в жодній іншій країні. В Україні проводять уже в 16-те. Триватиме свято мистецтва, свободи і кохання до 30 квітня. Анна Філь, Сергій Мясоєдов, подробиці, телеканал Інтер. За розвитком подій стежте на нашому сайті подробності.ua. Завтра о 20-й дивіться спецвипуск подробиць, присвячений виборам президента. Ну а інформацію про перебіг цього голосування ми подаватимемо що 2 години, починаючи із 10-ї ранку. Гарного вам вечора і до зустрічі!